Наша каждый житель на посмотрю работу Бориска, температура по метеокриме 27 градусов за Цельсия. Просто вас повернутися на свои места, переконатися все ваши речи, розташовані на багажних поліцях або під сидінням переднього крісла, та не перешкоджають вільному доступу до вільних виходів. Просимо вас також вимкнути всі електронні прилади, встановити серце крісла в обіцяне положення, закрити столики, застебнути ремені безпеки та відкрити соцзахисні штори ілюмінаторів. Дякую за увагу. Ladies and gentlemen, so this is for the various polar positive pressure. It's 35 degrees Celsius, and it's written to your seat. Let's have a luggage in the locker, or this is not a fuel. You can ask you to switch off electronic devices, place your seat back to the upper position, security will pass to your symbols, and open the window shades. Thank you for your attention.
делаю.